Всім привіт! Сьогодні покажу, як приготувати за пару хвилин справжню корейську моркву, що ви більше не будете купляти її в магазинах. Для початку моркву треба потерти на тертушці для моркви по-корейськи. І всі інші спеції ми будемо додавати одразу ж до моркви. Нічого гріти ми не будемо взагалі. Додаємо чесник, цукор, сіль. І найосновнішою спецією тут є коріандр. Він відіграє найважливішу роль. Він надає саме такий корейський присмак. Додаємо його багатенько, всі інші спеції за бажанням. Я додаю зовсім трошечки гострого червоного перчика чілі і трошечки чорного перця молотого. Далі додаю сюди одразу оцет 9% у мене. І додаю сюди рослинну олію, яка не має запаху. Ви обираєте, можете оливкову додати, але вона трохи присмак надає. Щоб не давати багато олії, я заміняю пару ложок олії на пару ложок просто води. Кип'ячена, звичайна холодна водичка. І далі беремо помічника, як у мене, і все прекрасно перемішуємо, вимішуємо нашу моркву, щоб вона повністю вся була однорідно покрита спеціями, і викладаємо в емальований або пластиковий посуд. Трошечки притрамбовуємо, виливаємо весь розсіл, який у нас з моркви залишився. І ще раз притрамбовуємо, щоб максимально покрити моркву розсолом. І все, ставимо в холодильник, і через 4 години у вас вже готова морква по-корейськи. Смакуйте, це правда дуже смачно, а з вами, як завжди, був Кекс, друзі. До нових зустрічей, па-па!